Оригінали найпопулярніших у світі коміксів підуть із молотка у Парижі. Там готуються продати 3 малюнки про пригоди молодого журналіста Тінтіна, якого вигадав бельгійський художник Ерже. Усі роботи створені 1942 року. На одному із розворотів лишилися сліди крові автора, коли той поранився циркулем за роботою. Організатори аукціону планують виручити за усі комікси 400 тисяч євро. Торги відбудуться вже наступного тижня. Для прихильників художника це дуже емоційний момент. Ціле покоління виросло на роботах Ерже. Це не просто мистецтво, а частинка їхнього дитинства, яку вони зможуть придбати.